Це ресторатор Андрій. Він витрачає сотні доларів на рекламу для нових клієнтів, але не знає, як їх прив'язати. Це б'юти-майстер Марія. Вона не встигає записувати клієнтів та нагадувати про візит. А це власник магазину Віктор. Він годинами розсилає повідомлення про акції без жодного результату. Що їх об'єднує? Усі вони швидко та легко вирішили проблему, замовивши мобільний додаток від IdeaGroup. Мобільний додаток – справжній must-have для будь-якого бізнесу. Це зручно. Клієнту потрібно зробити лише декілька кліків, щоб купити, замовити або записатися на прийом. Це привабливо. Пуш-повідомлення не сприймаються як спам, на відміну від СМС чи повідомлень у месенджерах. А ще це дуже швидко та доступно. Дайте нам ваші бізнес-клопоти, і вже за 5 днів ви отримаєте їх вирішення. Мобільний додаток налаштований саме під потреби ваших клієнтів. IdeaGroup. Ми робимо технології корпорацій доступними для малого бізнесу.